17 березня 2017 року до відкритого Міжнародного університету розвитку людини «Україна» завітала надзвичайно поважна особа. Його високоповажність Мануджа Кумар Бхарті, надзвичайний та повноважений посол Республіки Індія в Україні, став гостем та спікером університету «Україна». В рамках проєкту співпраці між університетом та Республікою Індія планується реалізація багатьох освітянських програм, в тому числі націлених на підготовку на базі університету «Україна» кваліфікованих індійських викладачів для вузів республіки та створення філії університету «Україна» в Індії. Попередній дружній візит посла є першою ластівкою майбутньої співпраці, в рамках якого Маноджа Кумар Бхарті поспілкувався з вищим керівництвом університету «Україна» та особисто з президентом Петром Михайловичем Таланчуком. Особливо слід відмітити лекцію посла, яка була настільки цікавою та змістовною, що за бажанням присутніх тривала не 20 хвилин, як було зазначено за регламентом, а майже годину. Посол розказав про історію індійської цивілізації та навіть відмітив спільність української та індійської культур. Попрощалися тепло і з великими планами на майбутнє, тож студенти університету ще матимуть можливість культурного обміну між Україною та Індією. До нас завітав посол Республіки Індія, надзвичайний та повноважний посол, пан Бхарті, як в них кажуть, його високоповажність, бо це надзвичайний посол і повноважний. І ця зустріч планувалась дуже довго, планувалася починаючи з січня місяця, але так склалися обставини, що ми домовлялись декілька разів, але були, скажімо так, притаманні, незвичні умови. То приїзд був індійського міністра, то зустріч у Верховній Раді України. Ну і в кінці кінців він приїхав і був дуже задоволений, бо він виступав на нашій селекторній нараді. А ви знаєте, що вона завжди у нас проходить в онлайн-режимі і транслюється на 16 регіонів України, де є всі представництва нашого університету – філії, коледжі, інститути. Його лекція була присвячена культурній спадщині Індії, її розвитку, її цивілізації. І також він торкнувся сучасного стану індійської економіки. Ну, ви знаєте, що індійська економіка дуже потужно в цей час розвивається, і населення Індії вже досягло 1 250 000 000 чоловік. Це друга по кількості республіка в світі, і вона продовжує весь час все більше і більше накопичувати людський капітал. Разом з тим треба сказати, що це дуже цікава країна. Індія – одна з перших країн у світі, яка замість імпорту освітніх послуг перейшла до експорту освітніх послуг і зараз намагається створити високоякісні наукові кадри для того, щоб індійські студенти навчались не за кордоном, а навчались безпосередньо в Індії. Цим питанням була присвячена наша зустріч і була присвячена бесіда у Петра Михайловича, де ми запропонували наші можливості для того, щоб готувати як фахівців, так і готувати науковців для індійської промисловості.